Україні тим часом продовжується стискання пружини карантинних обмежень. Мережа просто вибухає нині прикладами, коли з одного боку українці відверто нехтують заборонами, а з іншого поліцейські аж надто несамовито узялися за справу відловлювання порушників. І тут, як завжди, є але. Ясна річ, що карантин – дієвий засіб у протидії розповсюдження інфекції. Водночас ціла низка обмежень викликає чимало запитань, насамперед щодо їх законності та відповідності навіть за карантинних умов Конституції. Істину тому геть непростому питання шукала Марія Моганесян. Тоді я боролся за конституційне право. І зараз це робить. Це Валентин. Він намагається перепливти Дніпро, аби добратись до спортмайданчика. Вважає, що правоохоронці порушують його конституційні права. Я хочу прийти на частину території України, на острів. Обмежено. Це острів. Обмежено. Що обмежено? Відвідувати парки, сквери. А це вже інший випадок. Сергій та його товариш Михайло, як і Валентин, мають намір потрапити в гідропарк. Не розуміють, чому через карантин їм не дають дихнути свіжим повітрям. Суттєві порушення конституційних прав передбачені в Конституції лише в двох випадках. В разі введення надзвичайного стану і в разі введення воєнного стану. Ні того, ні іншого не відбулося. Михайло Ковальчук – один з тих на відео, хто намагається пройти крізь кордон поліції. Перетнути межу парку так і не вдалося. Натомість його з товаришем запакували у відділок поліції. Затримання виконувало саме торівця. За спинами поліцейських знаходилась людина. Ви можете побачити, вона такий кепочці була 5.11. Я його ідентифікував. Це співробітник спецпідрозділу поліції ТОР. Це спецназ поліції, який має затримувати терористів, бандитів. На чоловіків склали адмінпротокол за порушення карантину. Якщо суд доведе вину, вони будуть зобов'язані сплатити від 17 до 34 тисяч гривень штрафу. Дитина впала від того, що ви відволікли батька. А на цьому відео правоохоронці на очах у вагітної дружини та маленької дитини затримують батька, бо він без маски. Події це трапили ще 4 квітня. Тоді ще не діялись суворі правила карантину. Чоловік відмовляється показувати документи та слідувати за поліцейськими до відділка. До відділки чоловік таки потрапив. На нього склали протокол про штраф. Подібних випадків зараз по Україні чимало. Втім, чи законними є дії поліції – питання дискусійне, кажуть юристи. Кабмін діє згідно з законом про захист населення від інфекційних хвороб. Тому поки судом не буде скасовано постанови уряду, поліція її виконуватиме. Але як зуміє. Більше 400 постанов, які мої колеги вже почали аналізувати. І що вбачається? Вбачається те, що більше половини цих протоколів складені настільки неякісно, що або повертаються так до тих, хто складав, або справи закриваються. Вводити такі суворі обмеження Кабмін повноважень не мав, вважає інший адвокат, який подав на уряд до суду. Аби нові правила були законними, їх має ініціювати перед президентом головний санітарний лікар. Глава держави в такому разі видасть указ про надзвичайний стан, в якому обґрунтує необхідність обмежень. Ну, якщо в Конституції записано, що обмежити свободу пересування може тільки суд, яким чином Кабмін бере і обмежує? Що саме вважати обмеженням? От черга в 50 осіб перед супермаркетом – це масове зібрання? Неадекватні заходи я оскаржую. Законні ці обмеження чи ні, однозначної відповіді в адвокатів немає. Утім, радять не сваритись із поліціянтами. Але якщо їхні дії вважаєте незаконними, сміливо подавайте в суд. Досі 90% рішень Феміди на боці пересічних громадян. Марія Моганесян, Тимофій Кощей, Спецкор, 2+2.